Туди? Туди. Ми сьогодні прийшли в гості до садового Андрія Івановича. Новий відомий блогер. А як ви ставитесь до легалізації канабіса і проституції? Якщо ви себе продасте раз, то ви вже є на гачку на все життя. Нас нікого не карають. Нас карають того, хто не має грошей. До речі, ви курів? Ну, досвід такий мав. І позбавитись від 24-го каналу? Продати кому? Якомусь олігарху? До речі, чому ви не бігаєте? Які відмазки є типові у людини? Немає часу. Світі на небі, на землі всі грішні. Ми ж мене спокусили дуже легко. 30 тисяч людей. Дякую вам за ініціативу і за провокацію. Політичне життя, воно є достатньо суворе, воно накладає на тебе дуже багато обмежень. Без охорони, без нічого, вибіг і побіг. Ай-яй-яй. Доброго дня. Доброго дня. Туди, туди, туди. Прямо. Прямо? Ми сьогодні прийшли в гості до садового Андрія Івановича, легендарний мер Львову. Сьогодні я вас з ним познайомлю. Все буде українською. У мене у Львові язик не повертається російською мовою розмовляти. Тому все субтитром, вибачайте. Андрій, то ви відомий блогер? Ходіть, я вам покажу тут, як ми тут живемо, трошки по цьому поверху. Тут ми робимо якісь прийняття, прийоми, зустрічі, тут діти дуріють, тобто воно все функціональне. Все дуже просте. Це картини Катиного вчителя, такий Максименко. Він неї викладав в Академії мистецтв. І це він нам колись їх спрезентував. Оці раз, два, три, чотири, п'ять. Така цікава. А це все-таки діти самі малювали. Хто на фоно грає? А в нас, в принципі, всі грають. Ну, як всі? Тадей, Михайло, Йосип. Йосип, ти граєш трошки чи ні? Я граю. Ну, він зараз почав. То він у нас перше на барабанах, на саксофоні зараз. То вони всі, в принципі, музику полюбили. І тут велика заслуга джазового фестивалю. Тому що коли... До речі, вам респект і уважуха. Коли Іван та Дей перший раз пішли на джаз, то вони після цього захотіли грати на музичних інструментах. Іван пішов на саксофон, а Тадей пішов на трубу. Тадей до сьогоднішнього дня грає на трубі. Іван вже, в принципі, 16 років, то у нього вже гітара, тому що дівчата, пласт, розумієте. На саксофоні ти враження не справиш таке, як на гітарі. Тому є такий ефект. Тому оця кімната, вона така великий публічний простір. Для того, щоб проводити різні зустрічі, тут я маю такий маленький свій кабінетик. Жива атмосфера. Так, але тут чим це є добре, що ти можеш звідси прямо вийти на вулицю. Вийти на терасу. Напевно, вже замерзла чи ні. Оце наша така маленька територія. Там ми садимо всяких огірки, помідори, клубніка якась там є. Там внизу бульбу садимо. Таке натуральне господарство в нас тут є фактично. До речі, чому ви не бігаєте? Я бігаю раз в рік на марафонах у Львові. Раз на рік не можна бігати. Ні, дивіться, я плаваю. Я люблю плавати. Дивіться, дивіться. От там, я з точки зору маркетингу. Ви політик? Політик. Займаєтесь мас-маркетом. Все одно ви займаєтесь мас-маркетом. Сьогодні, якщо брати мас-маркет, да, бігаюча аудиторія, вона дуже зростає. Це зростаючий ринок. Да? Якщо ви не в ньому, хтось в ньому опиниться. Я люблю швидко ходити, люблю плавати, люблю лижі. Можна повільно бігати. Дивіться, от у вас кожні вихідні у Стрійському парку збираються люди, звичайні люди. От ми сьогодні з ними бігали 12 кілометрів, вони там всі повідвалювалися. Ну, ми бігли там, ну, не швидко для мене, але більша частина людей бігає дуже повільно. І ну, не можна втрачати це джерело, це напрямок маркетингу, розумієте? Тим більше, що для вас це буде тільки в плюс, ну, для здоров'я. Це свіже повітря, це ну, раз на рік вийти на марафон, це круто. Я підтримую марафони, тому там, от ми минулий раз з Катериною разом бігали, перед тим ми всі мамалими бігали. А кожного тижня, ну, це ви мені запитання ставите. Тому що я стараюся три рази в тиждень плавати, півтора кілометри, пішов після роботи, проплив, отримую море задоволення. На роботу стараюся ходити пішки з роботи, так?
Коли десь є в інших містах, ну то просто більше пішки ходжу, тому що важливо. Ви живете поряд з парком, вам сам Бог велів 20 хвилин вийти пробігти. Ну ви заставляєте мене задуматися, окей? Давайте спробуємо сьогодні. Побігати? Так. Да. Тут треба час зарезервувати. Да, не треба нічого резервувати. Дивіться, от 100 відмазок є. От я вчора їхав, дивіться, я розкажу. У кожної людини є 100 відмазок. Які відмазки є типові у людини? Немає часу. Саме розповсюджена. Юзабіліті. Кожна людина каже, в мене немає часу. Комп'ютера немає. Ні, немає. Я телефон. А що стосується освіти дітей? От який підхід до цього? Мій особисто. Значить, це саме головне, що має бути в житті, що мають зробити батьки. Це дати можливість дітям мати освіту. Все інше ти вже нічого не зробиш. А як ви ставитесь до легалізації канабіса і проституції? Кожне суспільство має мати готовність до тих чи інших речей. От я не переконаний, що наше суспільство сьогодні є готове до цього. Дискусія, напевно, є потрібна. І якщо буде дискусія, ми побачимо різні позиції і вийдемо на якусь прийнятну думку. Але сьогодні однозначно мати тверду позицію – це буде нечесно, це буде просто популізм. Особисто я? Да. Я віруюча людина. Як Біблія пише, так я і роблю. А наскільки я знаю, це ті професії, які завжди були, завжди є і завжди будуть. Тому держава повинна тут вибудувати свою формулу. Ви заставили мене задуматися. Я думаю, що в рамках наступних виборчих перегонів я сформулюю свою чітку позицію. Їх треба просто ще допрацювати. Ви знаєте, що легалайз в Америці почався з того, що Обама на зустрічі зі студентами пообіцяв, що він легалізує канабіс, тому що він, коли був студентом, зізнався в тому, що він курив. До речі, ви курив? Ну, досвід такий мав дитина. Ну, як, коли був більше 20 років. Раз попробував. Але більше не хочу. І саме з того моменту. Зараз в Штатах, майже у всіх Штатах легалізовано. Є різні підходи до того, як продавати. І, наприклад, між Штатами не можна перевозити. Не можна з Портленда привезти в Каліфорнію. Або з Каліфорнії в Портленд. Ну, там дуже прагматичне суспільство. Вони збираються і кажуть, от, що буде, якщо ми там в Каліфорнії приймемо... Ми заробимо додатково стільки-то мільярдів доларів в бюджет. Окей, нам це підходить. Окей, не підходить. Ну, тобто, все відкрито. Я вважаю, що такі моменти треба вирішувати на референдумах. Але, розумієте, треба готувати суспільство. Звичайно. Коли йде просвітницька діяльність, коли показуються всі плюси і мінуси, тоді люди свідомо приймають рішення. А ще таке питання. Як ви вважаєте, що зараз перешкоджає розвитку суспільства? Ну, проблема в нас – це зневіра, і треба, на мою думку, відновити віру українців у власну державу, тому що якщо цього не буде, не буде поступу, не буде динаміки. Це, ну, моє переконання. Друга річ – то, що я бачу, як і керівник, як і людина, рівень корупції занадто високий в країні, його треба мінімізувати. Якщо цей шлях піде, то буде кардинально мінятися суспільство. І третя річ, ми дуже серйозно відстали від всіх розвинутих країн світу. Нам треба технологічно модернізовувати країну. Ми сьогодні на 10, 20, 30 років відстали від тої ж самої Німеччини, від Франції, від Італії. Це дуже великий процес. Петро Олексійович обіцяв, що він продасть весь бізнес, крім 5 каналу. У вас 24-й канал. Якщо ви станете президентом, ви позбавитесь від 24-го каналу чи якось по-іншому дивитесь на це? Однозначно. Ми б з радістю в родині віддали цей бізнес. А питання кому? Це ще одна цікава тема. Я дуже часто, коли спілкуюся з українськими підприємцями. Петро Олексійович так само каже, нікому продати, немає ринку. Чому? Сьогодні, наприклад, от я дивлюся, мені подобається Томас Фіала. От він молодець, він ризикнув, він купив в Деркача Еру, він сьогодні активно розвиває радіо, він розвиває журнал. І от я бачу в ньому ту людину, з якою можна говорити, він має цінності.
Ну, що, вибачте мене, продати кому, якомусь олігарху, який це буде використовувати для того, щоб робити біду, ні в якому разі. Але я вважаю, що президент... Ну, Томашу б продали б, да? Томашу, да. Томашу, да. Можливо, хтось інший появиться на ринку. Ні, просто я Томаша знаю більше 20 років, і тому, в принципі, я бачив в різних ситуаціях і маю до нього великий респект. Він молодець. Iron Man теж, до речі. Знаю, знаю. Але Катерини треба питати. Тому що вона є власник цього бізнесу, а я як чоловік маю до цього відношення, тому що ми помінялись місцями. До речі, ви часто радитесь з дружиною з приводу якихось таких от... Політичних речей? Ну, взагалі, рішень. Вона нас не чує, ні? Ні. Вона мала спочатку великий жаль, що я з нею не раджуся. Але для мене сім'я – це святе. І я коли приходжу додому, я переключаюся, і я стараюся бути завжди батьком. Дуже складний процес. Деколи, коли ти тільки заходиш в двері, я зовсім інша людина, ніж та, яка є через годину. Коли вже я додому прийшов, прийняв душ, там, якось подивився на світ зовсім по-іншому. Я люблю радитись з Катериною стосовно певних філософських речей. Це не є прив'язка до якоїсь конкретної там, справи, а от концептуально можу спитати її думку. Вона дуже багато читає Біблію, вона зовсім по-іншому її розуміє, і її думка для мене є важливою. А от якби ви бігали після роботи, то ви під час, коли ви бігаєте, ви позбавлялися від цих думок? Я, власне, йду плавати, тому що я деколи в басейн заходжу, знаєте так, на автопілоті. Я скачу в воду, і, власне, пропливши там 1.5 кілометра, я виходжу свіжа людина. Я зовсім по-іншому сприймаю світ. Тому рекомендую всім плавати. Це дуже корисно. Ну, давайте спробуємо. Плавати чи ні? Ні, пробіжай, пробігти. Ну, хіба в тестовому режимі? Ну, в тестовому, звичайно. Ні, все спокійно. Я не буду... Ні, от біг – це спокійний. Це просто ми будемо бігти і розмовляти. Бігти, до речі, треба так, щоб розмовляти. Так? Да, ну, да. Покажу. Якщо, добре, я готовий, давайте поекспериментуємо. Поїхав. Тому що такої нагоди в мене більшої не буде. Одні туфлі Андрія Івановича, дивіться. Да. Всі прості, ніякого пафосу. Балі. І все. Зношене. А вони ж зараз так якісно роблять, їх неможливо зносити. Бачиш, шапки в мене немає, вони неправильні. В морі є нюанси. Наскільки Гройсман змінився з часів, коли він був мером, до зараз? А люди не міняються. Ну, його дуже хвалили. Знаєте, людина, яка вона була, така вона лишається. Але дуже часто влада, знаєте, як і гроші, це таке збільшуюче... Покуса. Ні, це збільшуюче скло, яке показує, що в тебе є всередині. Це випробування. А зараз як він себе поводить? Ну, він задоволений, йому це подобається. Ні, я маю на увазі, як він поводить себе по відношенню. Оця криза сміттяна, оця вся історія. Він же там дієвою особою був. Чи це більше адміністрація? Я дуже хочу тобі допомогти, але я не маю права. Це ж не його була справа, це ж Петро Олексійович. Володя просто стояв збоку. Просто був виконавцем? Ні, він просто стояв збоку. Виконавці були, це адміністрація. А відчуття про Ложкіна? Про Борю? Так. Да. Бізнесмен був і лишається. Прораховує на багато кроків наперед. Вчасно пішов з роботи, тому що зрозумів, що припікає. Просто хоче бути довго успішним. Хоче вижити. Так, да, це правда. Розкажіть трошки з приводу президентських перегонів. Я не цікавлюсь політикою, я не дивлюсь телевізор, у мене його немає 15 років. Щось з інтернету, щось люди. От зараз дуже багато говорять про антирейтинг Порошенка, Тимошенко. І кажуть про те, що якщо вийде нова людина в другий тур, то хто б не вийшов в другий тур, вона виграє. Да?
Як ви вважаєте, яке це коло нових людей? Можете їх перерахувати? Це залежить. Сьогодні великий рівень зневіри, і багато людей сьогодні, коли їх запитують, як ви будете голосувати, вони взагалі відповіді не дають. Взагалі меншість має вже якісь уподобання, а більшість на це дивиться так достатньо скептично, тому що телебачення перетворилося на виключно такий комерційний процес лобізму того чи іншого, гроші. І воно не виконує тої функції, яку, наприклад, виконує BBC Великій Британії, коли це просвітництво є. І взагалі українське телебачення, воно є особливе, тому що воно є доповнення дуже часто до бізнесу, який робиться через політичні впливи. Тобто олігархія, яка взяла владу в країні, вона зрозуміла, що цю владу економічно можуть забрати, тому вони пішли в політику і на сьогоднішній день монопольно тримають політичні процеси, і медіа також є тут максимально задіяні. Так? І це дуже непроста річ. Тобто в 2014 році, коли ми йшли в Верховну Раду, то фактично тоді була певна розгубленість в олігархії, вони не до кінця розуміли, що буде. І ми пройшли в парламент «Самопоміч». Сьогодні я бачу, що ситуація є більш такою залізобетонною. І я дивлюсь, що витрачає Юлія Володимирівна, Петро Олексійович, я думаю, це сотні мільйонів. Я думаю, це будуть суми фантастичні. Я думаю, що вони можуть переплюнути вибори в Сполучених Штатах Америки по грошах. Демократичні кандидати, звичайно, таких коштів не мають. І на що опиратись? Ну, спілкування з людьми, соціальні мережі, телебачення, я думаю, буде закрите або тільки відкрите за дуже великі кошти. Тому потрібно знайти цей імпульс, який дасть можливість достукатись до людей. Щоб люди побачили, що ти є та людина, яка хоче змін. Тому що нам що сьогодні говорять? Треба зберегти стабільність. Стабільність на цвинтарі. Отам є стабільність. Якщо ми законсервуємо те, що ми маємо, ми відкатуємося на багато років знов, невідомо куди. Тому що, рецесія. Тому що сьогодні ті країни, які є поруч нас, вони кожного дня мають динаміку. Розумієте, вони ж не будуть чекати, поки ми там дійдемо до якогось рівня. Вони кожного дня рухаються. Тому виборча кампанія дуже непроста. І я, чесно кажучи, там, зранку до вечора думаю, яким чином правильно подати цей імпульс. Да, я стараюся бути активний в мережах. Я думаю, що розмова з вами, можливо, спонукає мене почати вести якийсь відеоблог, тому що це можливість достукатися до людей. А тут важливо мати оцю пряму комунікацію. Але, знаєте, я такий оптиміст. Незважаючи ні на що, я вірю в здоровий глузд. І я переконаний, що Левко Лук'яненко мав дар передбачення. Він був мудра людина, фактично, як наш Мандела. І зміни будуть, ми ще не до кінця розуміємо, як Бог тим всім покерує. Знаєте, я ніколи в житті не мав там жодних президентських амбіцій, я, чесно кажучи, і мерських амбіцій ніколи не мав. Просто я колись, займаючись бізнесом, там в 20 чимось років, мені стало скучно. Я хотів взагалі в 30 років йти вже на пенсію і пішов депутатом міську раду львівську. Там мене обрали головою комісії, керівником фракції. І мене зацепило, тому що на біле говорили чорне, на чорне – біле. То не можна, то неправильно. Я був достатньо людиною незалежною завжди. Я почав там свою політику проводити, заснував інститут розвитку міста, потім пішов на мера, виграв вибори мера. І, в принципі, ну, в мене була чітка мета там, збудувати місто, в якому хочеться жити. І, в принципі, в 2006 році всі міста України мали десь приблизно ну, ту саму ситуацію економічну. Навіть, скажу, міста Сходу мали набагато кращу позицію економічну. Там є бюджетообразовування. Так, там, слухайте, там шалені гроші. Але дякуючи тому, що ми ввели принцип публічного управління, що ми мінімізували рівень корупції в місті, Львів засвітився. І сьогодні ми маємо дуже багато прихильників, там 2,9 мільйона туристів, це дуже великі кошти для малого середнього бізнесу, IT-динаміка 20% ріст. Але я зрозумів просту річ, що враховуючи те, що робиться в країні, оцю тотальну олігархію і вплив феодалізму,
якщо не міняти ситуацію в країні, то, що я зробив у Львові спільно з громадою, воно може бути знівельоване. Тому що сьогодні в більшості міст реально влада належить бандитам, щоб ви розуміли. Які не світяться дуже часто, вони стоять збоку, але вони контролюють депутатів, контролюють мерів, тому що, якщо ти йдеш красти, тебе можуть злапати, посадити. А якщо ти пробуєш впливати на політичні процеси, особливо в містах, тебе не посадять. Колегіальна безвідповідальність. Тому я вирішив йти вперед. Тому що для мене саме страшне – це коли мене мучить власна совість. Я не знаю, чим це все закінчиться. Я буду йти на перемогу. Я розумію, що я буду викликати велике несприйняття в дуже великої кількості людей, але мені, чесно кажучи, це по барабану. Я буду робити те, що я вважаю за потрібне. У мене є декілька товаришів, я завжди над ними жартую, що вони зараз перетворилися в злочинну владу. І підколюю, бо типу, чуваки, ви ж тепер злочинна влада, куди ви будете ховатись? От куди їм ховатися? Ті хоч в Росію побігли. Ну, прийти з повинною, віддати те, що вкрали, і можуть мати прощення. Мати умовно? Ну, на що будемо забігати наперед, лякати людей вже сьогодні? Мають покаятися, перш за все. Дивіться, коли біжите, розслабляйте руки. Працюють тільки ноги. Ясно. Так, щоб не було такого, знаєте, підкресленого руху. Ми ж мене спокусили дуже легко на біг. Мені подобаються люди, які легкі на підйом. Я супермотиватор. Ви знаєте, що я в цій країні мотивував змінитися 1020 людей. Круто. І якщо сказати, що мене драйвить в YouTube, да? Це необмежений ринок. Да? Ти можеш мільйони людей. Весь світ, кордонів немає. Повертаючись до можливих союзників, соратників. А якщо в другому турі буде Вакарчук з Зеленським? А в другому турі буде Садовий. А хто буде зі мною? Мені мало цікаво. А який план Б? А є план А. Ви такий досвідчений функціонер, я б так сказав. Я романтик. Романтик і прагматичний. Все одно прагматичний. Вперед до перемоги. Віриш, переможеш. А коли ви подивилися на результати попередніх парламентських виборів, побачили там третє місце в парламенті, що це було? Подив? Навпаки, розуміння. І ми знали, що буде третє місце. Тобто це заміри давали? Звичайно. Наші. А як ви збираєтесь на сході забирати електорат? Спілкування з людьми. От Катерина їздила минулого тижня, була в Краматорську, в Слов'янську. Перед тим ми в серпні на день народження моє поїхали в Авдіївку. Ви собі не уявляєте, наскільки тепло нас приймають там. Але це починається після спілкування, коли люди бачать, що ти є нормальний. Та, що ти є нормальний. Не бандерівець. Та, що ти, в принципі, від них там нічого не вимагаєш. Так само, як мені, знаєте, роблять закиди. Як це так у Львові, там в суботу, в неділю, в центрі міста, російська мова? Що це таке може бути? Найбільше українське мовне місто світу. Я говорю, Сталін 25% у Львову сформував військовими. О, а я говорю, а я щасливий, тому що це гості, які приїжджають зі сходу і з центру. Але вони на другий, на третій день, вони переходять на українську мову. А знаєте чому? У них з'являється повага до держави. Вони бачать, що успіх можливий, що зміни можливі. Вони насолоджуються. Дівчинку не хотілося? У нас навіть є домовленість з Катериною, що якщо народжується дівчинка, то я їй буду давати ім'я. А оскільки народилися всі хлопці, то вона їх всіх назвала. Тобто більше над цим процесом працювати не будете? Ні, то все від Бога, слухайте, насправді. Ми як Бог дає, так і треба брати.
ну, все-таки вплив батьків з цього приводу існує? Ні, ну ми, я вважаю, що дітей має бути багато. Ми маємо 5 хлопців, ми щасливі. Песик теж в нас, дуже як вплив. Дитина фактично. Дітей має бути багато. А ну хвилинку, зупинимось. О. Високий пульс. Ну я ж не бігун. Трошки повільніше давайте. Біжите по 6-30 кілометр. При цьому ні, да? Навіть по 6-10. А хто би у вас був прем'єром? Як прем'єром? Ви призначали? О, ну бачите, це має бути лідер коаліції. Ну, умовно кажучи, вдалося домовитися і от ідеальна кандидатура від вас. Я думаю, що він буде не від нас. Треба вміти ділитися. Якщо ти є президент, твоя задача об'єднати всіх і знайти того, хто буде розуміти тебе найкраще в той час. А говорити наперед – це палити людей. З ким із колег, з мерів у вас найближчі стосунки? Сьогодні? Так. Да. Складне питання, тому що більшість – це є нові мери. Колись були з Кульніченком добрі. Мер Дніпра, Федорук, мер Чернівців. Це ті, які, знаєте, були такими гливами, титанами. Ага. А потім воно все так спростилося, тому що в часи Януковича всі були в партії регіонів, або підпрацьовували з партією. А мені подобаються вільні, незалежні люди. А як Янукович поводив себе з вами? Дуже обережно. Він мав такий певний острах до Львова. Або повагу, не знаю, що це було. А Вася Горбаль? Він сам львів'янин, в принципі. Коли ти не крадеш, і тебе нема з чого злапати, то це викликає повагу. Навіть в опонентів. Чому ви з Гусовським посварилися? Ви знаєте, це не є сварка. Ні, ну посварилися це, так. Це різні трошки погляди на життя. В них фракції був і є ще там один з депутатів, до якого в нас були претензії, тому що він не зовсім чесно себе поводив з точки зору там земельних ділянок і інших речей. Кто? Марченко. Він є юрист. І Рома. Було чітко прийнято рішення, що Марченко не мав би бути депутатом від самопомочі. Що він повинен написати заяву, скласти повноваження і піти. Ми чекали рік. Ми чекали півтора, цього не сталося. І це було, власне, таким латмусовим папірцем і нашою принциповою позицією. Тому що, якщо до людини є претензії і вони достатньо є аргументовані, така людина не може бути в політиці. Фракція прийняла інше рішення, тому Гусовського виключили з партії. Він вирішив, що може зробити наступний крок і всю фракцію вивести з самопомочі. Але, знаєте, якщо подивитись на це вже сьогодні так трошки збоку, я все рівно вважаю, що Гусовський набагато кращий з нашими колегами, які прийшли в Київській міській раді, ніж ті, які прийшли по інших списках. Від нього буде більше користі. Так, політичне життя, воно є достатньо суворе, воно накладає на тебе дуже багато обмежень. Дуже часто бізнес цього не розуміє. Тому що бізнесмен, він думає про прибуток, а політик має думати про зовсім інші речі. Про славу, про чистоплотність. Бізнесмену це не зрозуміло. Бізнесмен хоче домовлятися. А є деякі речі, де ти не можеш домовитися. Так, як Голда Мері говорила, що наші вороги хочуть нас вбити. Ми хочемо вижити. А які тут можливі компроміси? Повертаючись до можливих союзів в наступній Верховній Раді, хто топ-5 політичних сил, з якими ви потенційно могли б консолідуватися? Якщо
говорити про факт, що ми вже є у Верховній Раді. Да, от припустимо, всі кандидати, які сьогодні є на політичному житті, там 10 партій, да, пройшли Верховну Раду. Угу. З ким ви можете принципово бути в... А я би сідав за стіл зі всіма. Тобто, якщо говорити про Україну, про державу, то ти зобов'язаний зі всіма сідати за стіл і шукати точки дотику, тому що деколи розмова міняє людину. Якщо говорити на етапі походу, то в нас є близькі позиції з Гриценком, в нас є дуже близькі позиції з Вакарчуком. Я буду робити все можливе, щоб Вакарчук був більш активний в політиці, тому що його потенціал треба задіяти для того, щоб якомога більша кількість адекватних людей пройшли в політику. Тому що, знаєте, це як запустити на орбіту. Він має цю енергію, і треба використовувати для держави. Ми маємо з Демальянсом. Слава бігає, до речі. Взагалі він класний. Ну, взагалі, всі, що зі Львова, вони, в принципі, непогані. Я зі Славком пробіг десь кілометрів 50, він непогано біжить. По 5 хвилин за кілометр біжить. Ну, молодець. Хто ще? Демальянс, ми з ними маємо домовленість про співпрацю. І там дуже класна команда, дуже класні люди. Василь Гецько, я бачу в ньому велику перспективу. Ми маємо розмови з силою людей. Це також є партія, яка вибудовує себе. Та, чесно кажучи, і не так багато вже і лишилося партії, тому що 90... А з Бютом? З ким? З Бютом. З Бютом. Юлія Володимирівна, будучи у Львові, тут дала такий меседж, що вона готова там об'єднатися з Садовим, з Вакарчуком. Це технологічний хід. Тому що голосують ви за... Ви не вірите їй? Їй? У вашому їй, я зрозумів, що знаєте, ні. Ми з нею знайомі достатньо давно. Дуже давно. Тому вона знає, і я знаю. І тому в неї є своя дорога, в мене є своя дорога. В парламенті ми пробували працювати в одній коаліції із Порошенком, із Яценюком, і з Тимошенко. Ну, бачите, наші хлопці пішли наліво, тому Самопоміч в парламенті вийшла з коаліції. Я вважаю, що говорити треба зі всіма. Але тоді, коли ти маєш повноваження, тоді це зовсім по-іншому вибудовується розмова. Зеленський. Я маю з ним недовгий час спілкування. Він був у Львові, ми з ним пили каву, говорили про життя. Я хочу побачити його наступні кроки. Тому що коли мені говорять про якогось політика, я завжди питаю, слухай, а хто з ним? Хто там є? Бо коли ви говорите про Садового, є Оксана Сироїд, є Єгор Соболєв, є Олег Березюк, там є Войціцька, Альона Бабак, Сотник, Іван Мирошниченко, Данченко. Тут 26 депутатів Верховної Ради, які готові працювати міністрами. А якщо ви говорите про Зеленського, а хто там? А якщо ви говорите про Юлю, а хто там? Ви розумієте, керувати країною, ну це ти маєш мати мінімум 500 людей. Ну, відчуваю. Не підготовлений. Андрій Іванович, нам треба хоча б 3 кілометри пробігти. 3? Да. Останній раз я біг марафон 2. Супер. Свіже повітря, парк. Фантастичний вид. Та люди затрять за таке. І до речі, коли почнете бігати, почнете звертати увагу на бігову інфраструктуру. 100%. Дуже багато людей мріє, щоб у нас була бігова інфраструктура така в Польщі. Надзвичайний підйом біговий. Надзвичайний. Припини, Йося. Це трошки. Тобто синів називала тільки Катерина? Да. Не погоджувала? Ні. Ні, так. Мені це сподобалося. А взагалі, яке у вас розділення в сім'ї щодо прийняття рішення? От школа. Перевели дітей в іншу школу. Sims Global. 50-50. Тобто, якби ви були принципово проти, то не пішли. 100%. З приводу вищої освіти університетів. Самі нехай приймають рішення. Вони вже будуть дорослими. Що ви їм покажете? Які університети? Весь світ. Відправити на work and travel. Куди? Як? Як це буде? Слухайте, діти повинні самостійно приймати рішення. Це вже 17-18 років. Це вже є
дорослі люди. Все добре? Нормально, нормально. Ми зараз повернемося до нього. Нам треба 3 кілометри добігти, давай. Ну трошки знудило хлопця, нормально, він же чоловік. Буде круто, якщо ви пробіжите наступний раз на марафоні десятку. А це буде вчинок. В масу вийшов і пробіг. Подумаю. Треба підтренуватись. От насправді такі зарядки по 3-4 кілометри щодня вони будуть давати енергію, будуть давати інше відчуття. Молодець. Класно. Треба займатися. Треба займатися. Ви пропонуєте мені замість плавання почати бігати? Ні, я пропоную вам робити зарядку вранці, а ввечері плавати, як і плавали. І робити це кожен день, незалежно ні від чого. До речі, буде круто, якщо ви наступну весну пробіжите 10 кілометрів. Це буде дуже показово з точки відкритості. З точки зору, це найкраща частина Львіву. От вірте мені, це люди, які не п'ють, у них немає фобії, у них немає нічого, вони розумні. Як сказав Ройзман колись, погана людина не може бігати. Людина, яка бігає, не може бути поганою. Підтримую. Тому це практика світова, це круто. Без охорони, без нічого, вибіг і побіг. Ай-яй-яй. Бомба. Мені сподобалось, що Садовому сподобалось. Я думаю, що зерно сумнівів я закину йому в голову. Я буду смс-ами трошки полірувати, і я думаю, що ми побачимо Андрія Івановича на пробігу весною у Львові на дистанції 10 кілометрів. Біжить нормально, пульс височений, темп 6.15. По суті, так біжить, як Юлія Володимирівна. Тільки у Юлії Володимирівни 150 пульс, а у Андрія Івановича 185. Ну це дуже, дуже швидко тренується. З його ритмом життя і тим, що він не курить, не п'є, нічого не робить, такого поганого для себе. Два місяці зарядок просто зранку по 15 хвилин і буде лупашити по 6 хвилин. Тим більше, що йому на 50 років. Я тебе прошу. Питання знам. От що ви порекомендували 20-річним зараз? Слухати себе і робити те, що вони вважають за потрібне. Це велика ілюзія, що люди одного покоління можуть сильно щось рекомендувати людям іншого покоління. Я вам скажу, треба навпаки. Треба сьогодні питати тих, хто має 20 років, а яка ваша думка? Тому що вони зовсім по-іншому сприймають світ. Сьогодні ті, кому 7-10, зовсім по-іншому сприймають світ. І вони ще не є забетоновані. От в малому віці в них є своя думка, і дуже важливо, власне, маючи хорошу освіту, їх провести і не закрити. Тому що часто наша система освіти, вона закривала. От простий приклад. Коли хтось хоче йти в політику, не мають різних політтехнологів для того, щоб розморозити їх. Тому що людина народжується відкритою, вільною, говорить, думає, жестикуляція, а потім життя тебе крутить, перекручує, і ти починаєш боятися сам себе, розумієте? А це ж освіта, тому що ми завжди готували лідера, який має там перемагати. А канадська система освіти, вона вчить бути разом, працювати разом. Тому в європейському світі, взагалі в західному світі є більша можливість співпраці. Вони навчені цьому. В нас, от яка сьогодні ідеологія українського політикуму? Або ти ворог, або ти раб. А нема оцього він-він. Давай сідати не за стіл, не ходити порозуміння. В бізнесі окей, в політиці мають бути ціннісні основи. Тому що політика і бізнес, вони кардинально відрізняються. Ви сказали, що президент має бути святим. Має бути моральним авторитетом. Святі на небі, на землі всі грішні. 12 апостолів. Хто ваших 12 апостолів? У мене є принцип. Не 26, а 12. Ні, в мене є принцип. Я коли йду у виборчий процес, то його роблять одні люди.
А коли ти приходиш до влади, то ти береш тих, хто є найкращий. І я буду брати тих, хто на цей час буде найкращий в нашій державі. Тому що серед, наприклад, дипломатів є один дипломат, до якого я маю великий респект, якого я би бачив міністром закордонних справ. Хто це? Але ну, якщо я озвучу зараз його прізвище, завтра його звільнять з посади. Ну, ви ж знаєте, що Петро Олексійович, він дуже ревнивий. Коли призначали Луценка на генпрокурора, Семпоміч категорично не голосувала, бо це смішно. Чому, до речі, чому? Чому? Смішно, чому? А тому що Луценка ми ж знаємо давно. Він який є, такий він є. Який з нього генеральний прокурор? Ну, слухайте, не жартуйте. Я тоді пропонував Оксана Сироїд. Чесна, принципова, фаховий юрист. Не потрібно буде закон міняти, що генеральним прокурором має бути людина без вищої юридичної освіти. Я думаю, що вона би на цій посаді себе змогла дуже якісно проявити. Якщо говорити про генеральний штаб, є сьогодні непогані офіцери в генеральному штабі, діючі, які сьогодні в бойовій формі, яких можна брати. Міністр оборони, я погоджуюсь, це має бути цивільна особа, але цивільна особа, яка розуміє структуру Міністерства оборони. Тому що ти не можеш взяти, знаєш, як в Англії, там, що він сьогодні був міністром охорони здоров'я, завтра працює міністром оборони. Це має бути людина фахова, яка розуміє самі процеси. Якщо говорити про Нацбанк, то, до речі, про сьогоднішнього керівника Нацбанку говорять хороші речі. Я би на місці президента пішов на ризик і коли розглядалась кандидатура Лавренчук, так? Я маю до нього велику повагу. Він класний банкір, на мою думку, так? Міг би на цій посаді багато корисного зробити. До мої колеги, які зі мною в близькому колі, маю до них великий респект. Але я завжди шукаю людей, знаєте, з великого кола. І ми маємо дуже великий ресурс в нашій країні, до речі. Це ті українці, які сьогодні живуть в світі. Це є 7, 8, 10 мільйонів. От я би, наприклад, для антикорупційного суду брав хороших, хороших юристів, які мають практичний досвід, які себе вже створили і відбулися. Я би просив їх приїхати в Україну і тут певний час побути, може і лишитися. Тому що, знаєте, вони українці з діда-прадіда. Тому що сьогодні вибудовування, яке ми маємо антикорупційного суду, воно буде мати свої... Криве. Так, ви праві, ви праві. Коряве. Так. Я би навіть дав подвійне громадянство для всіх українців, які хочуть його отримати, які сьогодні живуть в світі, однозначно без Росії. Країна-агресор, тут зовсім інші відносини. Без дискусії. Тому ресурс є дуже великий. А ви сказали, що я б сів за стіл з любим. Що б ви за столом вирішували за поблоком? Там є більшість людей, які займаються бізнесом. Вони повинні зрозуміти, або вони хочуть далі бути бізнесменами, і вони відкидують політичний чинник дуже часто роботи прямої на Москву, тому що це недопустимо, за це має бути тюрма безапеляційна. Але ти маєш платити податки. Чому сьогоднішні олігархи мають настільки великі капітали? Вони не сплачують податки взагалі. Для них пільговий режим оподаткування. Або бізнес, так, або політика. Це треба чітко розділити. Якщо олігарх йде в політику, до побачення, тобі немає місця в країні. В країні? Ну, він буде в країні, але в інших місцях. Тому що якщо олігарх починає лізти в політику, це означає, що він хоче узурпувати владу. Узурпація влади – це є злочин. Влада має належати громадянам цієї держави. Ви уявляєте себе 20 років. От ви прожили ще 30. Так. І зараз ви розмовляєте з собою в 20 років. Що ви скажете собі в 20 років? Дякую тобі, що ти робив те, що хотів, і робив те, що ти думав. Я не маю за що жаліти. Я завжди був вільною людиною, самостійно приймав рішення. І я щиро дякую батькам, що вони мене не пробували ламати. Як дуже часто батьки пробують скеровувати своїх дітей в якусь сторону, потім
не можуть собі це пробачити і дітям долі руйнують. І то саме я стараюся своїми хлопцями. Я їм максимально дозволяю бути самим собою. І я буду підтримувати будь-який їхній вибір, якщо вони захочуть десь поїхати вчитися, здобути якусь професію. Але я вважаю, що чоловіки повинні вміти те, що вміють чоловіки. Мені подобається отут ізраїльський підхід, коли всі служать в армії, тому що ми є воююча країна, Росія завжди була і буде нашим сусідом, і ми повинні бути готові до самих непростих моментів в нашому житті, тому що нас повинні боятись, ми повинні бути страшними, ми повинні бути сильними, ми повинні вміти воювати, ми повинні вміти захищати свою країну. Тому війську треба служити. Всіх дітей треба відправити в армію. Але це має бути інше військо. В Ізраїлі, щоб ви розуміли, вони беруть хлопця чи дівчину, яка ще не відбулася, і після служби війську це виходить патріот своєї країни. У нас дуже часто це час, який нераціонально використовується. Взагалі Ізраїль мені подобається тим, що в них навіть немає міністерства освіти, в них є міністерство просвіти. Це дуже глибока відмінність. Що б ви порадили підприємцям, які сьогодні мають справу, починають свою справу, щось роблять в Україні? От ваша думка як? Це великий талант, це велика Божа ласка вміти заробляти гроші. Якщо ти той талант маєш, то ризикуй, але я завжди раджу таким людям будувати за життя пам'ятники. Тобто інвестувати в такі речі, якими ти потім будеш гордитися, інвестувати в різні соціальні проекти, тому що це дасть тобі можливість спілкуватися з креативним класом, з художниками, з митцями, просто з людьми, які, знаєте, себе спалюють заради добра інших. І спілкуючись з ними, ти краще будеш себе пізнавати і будеш раціональніше використовувати цей талант, який тобі дав Бог. Тому що цей талант є в тобі доти, доки ти даєш користь. Якщо ти перестаєш давати користь або працюєш на власне накопичення, ти себе закриваєш в коробочку. І все. Вилазьте з тої коробочки. Америка – цікава система. На мій погляд, після глибокої поїздки по Америці, я зрозумів, що Сполучені Штати – це не країна, це система. Система існування, співіснування 50 штатів. Як побудувати систему, як розбити систему, в якій партії, які заходять в парламент, мають домовлятися, ділити портфелі міністерств, закладати туди доходи майбутніх періодів, вплив на грошові потоки, і як це розвалити, як цю ситуацію зруйнувати і побудувати систему, яка буде зрозуміла всім. Ви колись аналізували юридичну систему України і Америки? Чи вона відрізняється? Ну, на рівні споживача. Юридична система, legal system України дорівнює то, що було в Радянському Союзі. Да. Тобто в нас є держава, і в державі є legal system. А в Америці є legal system, а всередині state – держава. А civil society, громадянське суспільство, в нас таке маленьке коло всередині, розумієте? А в них це коло, яке бере все. Навколо. Навколо, розумієте? Оце кардинально велика різниця. І в нас ніхто це ще не почав міняти. Тому без залучення людей, які знають, що таке право, що таке англійське право, важко досягати успіху. Дивіться, Назарбаєв, що він зробив. Іноземець, який хоче робити бізнес в Казахстані, він реєструється, спеціальна є там вільна економічна зона, в якій працює англійське право, і судді з Великої Британії приїжджають і здійснюють судочинство. Туди пішли інвестиції, шалені. В нас люди бояться вкладати кошти, тому що в тебе завтра можуть забрати. Треба робити нестандартні кроки, асиметричні, які будуть вигідні для держави, тому що нам треба відновити довіру. Якщо ми беремо там 10-20 суддів, які відомі є в багатьох країнах світу, і вони тут працюють як став антикорупційного суду,
то я переконаний, підуть зміни. А до речі, що ви розуміли, згідно нашого законодавства, якщо відкривається кримінальне провадження, то в рамках цього кримінального провадження можна спитати кожного суддю, кожного прокурора, кожного поліцейського, а яким чином ти набув майно? Якщо він тобі це не зможе пояснити, то це можна конфіскувати. Якщо ми підемо цією дорогою, і будуть перші реальні покарання, кардинально почне мінятися ситуація. У нас же ж немає покарань. Якщо слідчий не візьме, візьме керівник поліції. Не візьме керівник поліції, візьме прокурор. Не візьме прокурор, ну як суддя може втриматись, коли є такі можливості, розумієте? І все. Нас нікого не карають. Нас карають того, хто не має грошей. Оцього бідного, нещасного, його злапають. Або ти посмів щось погане сказати там про діючого можновладця, і він на тебе покарає, от, щоб всі розуміли, що не можна рухати його. Скажіть щось підписникам нашим, 30 тисяч людей. Привіт! Дякую вам за ініціативу і за провокацію. Ми сьогодні бігали, говорили про мудрі речі. Всім вітання, слава Україні! Андрій Іванович пообіцяв, що пробіжить навесні десятку на Львівському марафоні. Ні, ви з мене це витягували. Я витягував. Я готуюся. Все, в небо пішло. А як у вас з алкоголем? Келих доброго вина? Вино, так. Да. Тільки вино. Трошки. Да. Трошки це скільки? Ну от... Пляшка на двоїх? На трьох. На двох мені багато. Багато. Да, на трьох нормально. У мене тато завжди є, я можу завжди позвати з татом випити. Да. Угу. Пиво не люблю, горілку. А пиво це жіночий напій взагалі? Він взагалі стимулює викид жіночого статевого гормону. Та ні, я от, теж вино, келих, вина. Це я люблю. Горілку не сприймаю, коньяк не сприймаю. Віскі взагалі не можу. Я теж, в мене тільки вина. Ну, в принципі, що найдрівніше в нас є? Хліб і вино. Да. Хліб, до речі, самі печемо. Клас. Ми його, слухайте, тут, якщо ти готуєш тут м'ясо чи рибу, це зовсім інший смак має. Зовсім інший смак. Кардинально інший. Ти такої якості ніколи не будеш мати ні в духовці, ні в чому. А ідея кому належить? Ні, ну ми коли купили цей недобудований будинок, то ми з самого початку мали таку думку, тому що ну, це корисно, це класно. А як ви конкуруєте зі свободою тут? Відчуваєте ви в свободі конкурента? На минулій каденції вони мали 55 депутатів, я був один. Зараз вони мають 7 депутатів. В принципі... Це дискредитація? Чому? Агресивна політика? Я не хочу коментувати їхню діяльність, в мене є своя чітко сформована думка на цю тему. Я хочу, щоб ми розвивали самоврядність, щоб ми вчили людей бути самодостатніми, бути господарями. Тому що жодні перетоки в ту чи іншу сторону – це не є добре. Ну, ви вважаєте самопоміч правоцентристською силою? Я вважаю самопоміч антикорупційною партією, тому що в нас 95% партії – це власність олігархів і феодалів. А цей невеликий прошарок. Це маєте 15% самопоміч? Це чи ті, хто плюс-мінус. Що ви розуміли, можливо, з самопомочі колись народиться там ліберальне крило, консервативне крило. Тому що наша задача сьогодні захистити 99% людей, які, на превеликий жаль, не є власниками держави, а власниками є 1%, які володіють надрами, які володіють системами теплопостачання, газопостачання, а люди просто це все спостерігають і їм лапшу вішують через телебачення. Тобто повернути людям можливість бути господарями в своїй державі. Це велика задача, яка перед нами стоїть, і для цього, власне, має бути антикорупційний оцей шлях вперед. Тому що якщо, знаєте, колись Видрін красиво сказав, той, хто перший заніс гроші в Верховну Раду, це те саме, що занести стафілококк в пологовий будинок. Тобто, коли корупція є нормою життя еліт, то про що ми з вами можемо говорити? Тобто, за гроші ти можеш купити все. Так і державу продають, розумієте, по частинах. А цього не має бути. Мають бути моральні, але фахові люди, які мають клепки в голові. Тоді буде успіх, буде розвиток. Це вже звичка на рівні генетичному.
Я знаю багатьох молодих людей, які вже погрязли в корупції. Ну так, там тому що 20 років, 25 років, вони вже, ну, дивіться, яка у нас сама престижна професія там. Прокурор, податківець. Я коли маю розмови з молодими людьми, молодими політиками, я їх питаю чесно. Я говорю, ви хочете гроші чи славу? Хочете гроші? Йдіть в бізнес. Заробите. Якщо ви хочете славу, ви повинні зрозуміти, що вас будуть пробувати купити. Якщо ви себе продасте раз, то ви вже є на гачку на все життя. Тому за 27 років незалежності ви не назвете хоча б 5-6 яскравих прізвищ політиків, які стартанули і пройшли гідно дистанцію. На тому чи іншому етапі їх купляли. Купляли через бажання мати гроші, або купляли, тому що створювали проблеми і вони здавалися. Тобто система так працює. Тому що коли у владі є нормальні люди, вони шукають собі подібних, вони їх вчать. Тому що є люди, які мають покликання служити, так? І вони їх готують. Сьогодні кожна успішна країна, вона думає, еліти думають, хто може бути наступним президентом, головою уряду, мають там 5 різних кандидатур. І вони дивляться, хто потім в той чи інший час буде найбільш готовий, може підійти. А в нас що ми маємо сьогодні? Демократія, дуже красиво говорив Лі Куан Ю. Якщо ви хочете будувати демократію, то доходи на одного мешканця мають бути в місяць 5 тисяч доларів. Якщо цього немає, то до влади будуть обирати аферистів або артистів. Ми вчора їхали за Лесем, він з Білорусі, каже, ну тут вільно дихається. В Білорусі страшно. Ну там, вибачте мене, це є тоталітарна країна, система. До речі, що цікаво, я зауважив, я в Білорусі був, здається, 2 роки тому назад, ми відкривали рейс Львів-Мінськ. До речі, дуже популярний. І... Там Мінськ зараз взагалі аеропорт популярний завдяки Україні. Там двіжман. І от моє враження від Білорусі – бідна, але не пограбована країна. В нас, коли ти їдеш Україною, особливо десь там в глибинку заїжджаєш, таке бідна, враження… Бідна, пограбована, таке враження, що… Та, ви праві. І це дуже важко буде все відновлювати. Ми повинні зрозуміти, що потрібна диктатура закону, поваги до закону. Якщо цього не буде, ти це не вибудуєш. Який би не прийшов сильний політик на цю чи іншу позицію, якщо він не буде починати з себе. Якщо президент не є тим камертоном, який дає чистий звук, може тільки той чистий звук може дати в регіонах ріст. Буде біда. Тому що якщо є какофонія, так, якщо є цей фальшивий звук, все, воно все перетворюється в одне, друге, третє. І ви сьогодні це бачите, що робиться в країні. Кого вважаєте найбільшим конкурентом на президентських перегонах? Знаєте, я поважаю тих людей, які, в принципі, йдуть в політику, і ті, які хочуть стартувати на президентських перегонах, тому що це певний виклик. Мені цікаво буде побачити, хто зареєструється, хто піде. Це все випробування. Я бачу, наскільки зараз оцей процес, що в мені відбувається, скільки він мене міняє, так? Це зовсім інші психологічні навантаження, це зовсім інші відчуття, сприйняття, як до тебе люди відносяться. Це дуже цікаво. У мене раніше такого досвіду не було. Це був Андрій Садовий, мер самого найкрасивішого міста в Україні, в якому я б жив, якби не жив в Києві. Дякую. І кандидат в президент. Дякую. Я дуже хочу, щоб ви, подивившись це відео, зрозуміли, що це не Бандера, не Вуйко, не Звір. Звичайний україноорієнтовний політик і патріот. Я би так сказав. Оце моя позиція. Дякую вам. Дякую. Прекрасний час і хороший експірієнс.